Через сніг на дорогах області рух транспорту ускладнений. Ще більших клопотів дорожникам завдають фури. Один із заторів утворився вночі на дорозі Львів-Тернопіль, повідомляють у службі автомобільних доріг в області. Нехтуючи обмеженням руху для великотонажних автомобілів, дорогою рухалась колона з 5 фур. В однієї із них колеса не були оснащені спеціальними ланцюгами проти ковзання. Як результат, водій не впорався з керуванням і задню частину фури занесло у сніговий замет на узбіччі. Її довелось витягувати за допомогою спецтехніки. Подібна ситуація сталася і на ділянці дороги Тернопіль-Смиківці. Водій великотонажного автомобіля не впорався з керуванням, відтак перегородив фурою частину дороги, що призвело до утворення затору. За допомогою спецтехніки облавтодору вдалось відтягнути великоваговика та звільнити проїжджу частину. Що стосується автошляхів міста, тут ситуація не є простішою. На деяких ділянках доріг, зокрема на вулиці Об'їзна, висота заметів місцями сягала до 2 метрів, розповідають в управлінні патрульної поліції. Рух транспорту як об'їзною, так і містом ускладнений. Критичніша ситуація в нас, оскільки в нас є аварійний міст на Гайському перехресті, критична ситуація була в нас зі вчора, була на ділянці від Білої до Подолян. Там абсолютно був рух заблокований, тобто всі вантажні транспортні засоби не мали можливості рухатись. Були зупинені, був організований відсійник, був розкладений штаб МНС. Зараз там цю ділянку дороги пробили, рух відновлено. Затори спостерігаються чи не на всіх великих вулицях міста, підкреслює Олег Сороковий. Особливо на Степана Будного, на Протасевича, на Збаразькому кільці. Там час від часу рух взагалі був блокований цими вантажними транспортними засобами. Там постійно працюють патрульні поліцейські, розрегульовують. Всі зусилля комунальники були направлені на те, щоб розблокувати ті ділянки, які були взагалі заблоковані. Тому проїздність в місті Тернополі на такому досить поганому рівні. Аварій, зазначає заступник начальника управління патрульної поліції Тернополя, сьогодні в місті не фіксували.